Всем привет из Египта! Сегодня мы направляемся в гости к детям с Украины и покажем вам школу, где они учатся. Сразу слева находится футбольное поле и баскетбольная площадка. Обратите внимание на сиденья, простое совпадение. С правой стороны чудесный бассейн, и зимой ваши дети могут плавать, так как бассейн с подогревом. Также на территории школы есть столовая, где ваши детки с удовольствием покушают. Ну и, конечно же, игровая площадка, где все ученики школы проводят время на переменах. Ой, какие гарные детки! Яка школа? Третий класс. Третий класс? Мені дуже подобається, що тут мало дітей і кожному увага. Супер. Я Настя, вчуся в самій гарній школі в Хургаді. О, дорогі друзі, це муж. Муж директора школи. У них родився ребенок. Ви представляєте, куди я попала? Ха-ха! Вот це щастя. Українки? Да. Директор школы, покажитесь, пожалуйста, покажитесь. Очаровательная, какая вот типичная украинская женщина. Но самое интересное не только это. Самое интересное, что потом мы сделаем фильм о любви. Директор школы и муж, в общем, замдиректора и их ребеночек вот такой милый. Ой, у меня аж мурашки по коже. Ну супер! Украинская школа My Ukrainian School родилась 1 сентября 2023 года. Она находится в помещении египетской международной школы Royal Modern School. Это Светлана Юрьевна, учитель физики и математики. Все учителя в украинской школе очень образованные и с большим стажем работы. Все координаты школы вы найдете под видео, так что, пожалуйста. Добрый день. Ой, а, так? Але все рівно. Ой, давайте пані Світлану. Ой, яка гарненька, боже. А дітки які гарні. Ну все, я все, чуть-чуть. Вчиться. Це супер, супер. А це який зараз урок йде? Який пані? Українська мова? Українська мова. Ой, який гарний клас, ковричок тут, а? Та ти що? Я свого Маркуса приведу, бо він так не любить писати. Дитини живуть майже по всьому світу. На землі й у воді. Це у нас першечки, щоб ви розуміли. Другий семестр почався. В лісах, горах, на луках. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! О! Гостина, привіт, привіт! А то який урок так стіл накрито? Ви що відмічаєте? Ми просто, я встроїв пікнік. До нас багато діток приїхало з України. Як ми знаємо, вони втікали від війни, дітки, батьки. Наразі ці діти навчаються в нашій школі. І з метою, щоб допомогти діткам, ми запросили для роботи дитячого психолога. Вона пропрацьовує дитячі травми, робота проходить достатньо успішно, дітки ощасливилися, це ми бачимо по очах дітей, по поведінці. Любиш все, так? Я молодці. Я все. І навчання, все. Супер, супер. Супер. Мені дуже подобається наша школа. Це найкраща школа, в якій я була. У нас дуже гарні вчителі, діти. І це моя улюблена школа, в якій я була. Я не хочу звідси їхати реально. У нас дуже гарний і добрий вчитель. Кого більше всього любиш? Вчителя.
Яку? Пані Юлію. Всім привіт! Вас вітає українська школа My Ukrainian School. Я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх маленьких українців в нашу дружну шкільну родину. В наш вчитель найкращий у світі. Я його дуже сильно люблю і хочу, щоб я працював з ним кожен раз і до кінця школи. Я люблю свою школу. У нас всі учні дружні та веселі. Ана Бахебек Ель Мадре Сади. В нашій українській школі ми проводимо уроки тільки українською мовою. Спілкуємося українською мовою. Діти дуже гарно це сприймають, і у нас немає жодних проблем з цього приводу. Україна наша вистоє обов'язково, коли працюють такі гарні фахівці, такі віддані своїй справі і люблячі свою батьківщину вчителі, і такі діти милі, добрі, розумні, які дуже хочуть вчитися. Зошити для контрольних робіт з математики, пишемо діагностичні роботи, розв'язуємо задачі, приклади. Всі дітки працюють. Сьогодні ми будемо вивчати нові слова. Отже, new words today. We have 6 new words. This was about food. Так, отже, у нас сьогодні новий місяць. Хто пам'ятає, як буде? Ну, великий клас, багато друзів, ну і, як сказати, таку сім'ю. Не, мабуть. Мені дуже подобається, що в цьому класі, і ну, я не хочу звідси виходити. Да, це дуже гарна школа. Дуже гарна школа, дуже подобається. Ще зашибено. І крута програма. Ну, багато все друзів. Дуже добре. Да, багато друзів. Вона відчуваєте себе ніби вдома. Як вдома, так. Це саме головне. Я пані Наталі, засновниця української школи в місті Хургаді. У нас така ідея тут зародилася, щоб дітки, які приїхали з України, щоб вони відчували себе, ніби вони вдома. Вірно, всі педагоги з вищими освітами, всі із сертифікатами, з курсами. Діти отримають якісну освіту тут, ну, далеко від дому, я б так сказала. В кожному класі у нас заведені такі папочки в дітей, це портфоліо дитини, дівчатка, хлопчики, ось мають такі української тематики, звичайно, у нас портфоліо. Ці папочки на протязі року дітки наповнюють своїми роботами, тобто контрольними, діагностичними, самостійними роботами, потім різні поробки, які вони роблять, малюють різні малюночки. Ми все це наповняємо папочку дитини. І коли дитина вже, ну, закінчується в нас навчальний рік, то дитина забирає додому свою таку ось багаж такий пророблений папочку з усіма роботами. І вона бачить, що вона як напрацювала протягом року. Це навіть зошит із контрольних робіт. Не хочу казати прізвище дитини, ну, щоб ви розуміли, ось таке в нас є. Так, такі роботи. Ну і це в кожному класі така робота пророблюється. В скорому будущем ми зробимо фільм о любві цієї прекрасної пари. Директор школи Наталія і містер Ахмед. Ну, а я буду з вами прощатися. Надіюсь, відео вам понравилось. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И самое главное, смотрите видео, которые я оставляю в заставках. Там очень много ценной информации. Пока-пока. До скорых встреч. Вы мне покажите.